вітання. Середа, 8 жовтня. Яким цей день побачили журналісти телеканалу «Віта»? Дивіться у вечірньому випуску новин. Автора Вінницької Народної Республіки арештували. Полоненим воля. П'яні за кермом, сотні загиблих. Студент намагався проголосити Вінницьку Народну Республіку через соцмережі. В інтернеті розміщував агітаційні матеріали та гасла із закликом провести відповідний референдум 23 вересня. За даними СБУ, чоловік користувався фейковими сторінками з липовими відвідувачами та учасниками сепаратистської групи. Вже встановили особу підозрюваного. Після обшуку у його квартирі вилучили докази протиправних дій. Відкрите кримінальне провадження. Разом з тим, група під назвою Вінницька Народна Республіка в соцмережі і досі працює. Правоохоронці пояснюють, адміністратор сторінки знаходиться в окупованому Донецьку і технічно немає можливості закрити її. На сьогоднішній день розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України. Умисні дії, вона називається «Умисні дії», вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, а також публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій. Ця стаття передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Черговий обмін полоненими згідно угоди, яку підписали учасники контактної групи в Мінську, відбувся у Донецьку. Спершу його планували провести у понеділок, однак бойовики попередили, безпеку не гарантують. Відтак домовились зустрітися у вівторок на території між Вуглегірськом та Єнакієвим. Як визволяли полонених – у репортажі Ольги Орлової. Працівники Центру звільнення полонених самі до кінця не знали, чи вдасться звільнити журналіста «Еспресо ТВ» Єгора Воробйова. Утім, дзвінок зранку від терористів усе ж був втішним. Із охороною «Альфи» переговорник Юрій Тандит поїхав на ворожу територію. Із обміном не тягнули, аби уникнути провокацій. Весь процес тривав лише кілька хвилин. За 3 українців силовики віддали 2 полонених, серед яких була і одна жінка. Окрім Єгора Воробйова, терористи звільнили 2 жителів Донбасу. Однак ті попросили не показувати їх облич з міркувань безпеки. Мы зашли на их территорию, непосредственно уже на ту территорию, встретились с известным полевым командиром, скажем так, и забрали этих ребят. Єгор Воробйов був не надто багатослівним. Розповів, що тримали його переважно в Макіївці і час від часу возили з місця на місце. При цьому зав'язували очі і руки. Тримали окремо від усіх полонених в одиночній камері. Жестко били только первые дня туда на допросах. Потом, в принципе, было все нормально, кормили, одевали. Но я находился у казачества. А у кого из казаков? Макеевки. Макеевки. Да, это позывной у него батя. Угу. Вот. Сафроненко? Я фамилию не знаю. Ну, Юрий его зовут? Без понятия. Не знаешь, да, батя? Они по позывным. Ага. Числе, да. Понятно. Вот. Это потом уже меня... Когда? Позавчера. Нет, вчера. Перевезли в этот самый к Визлеру. Розмов про звільнення Єгора було чимало. Петро Порошенко особисто пообіцяв взяти справу під свій контроль. Сам журналіст повірив у те, що знаходиться на волі, лише коли вийшов з машини, минувши український блокпост. Відчуття радості і полегшення, тому що дуже переживав за свою маму. Вона в мене одна, я в неї один, тому, скажімо так, заради неї виживав. Загалом з часу підписання Мінських угод було звільнено більше 1000 українських полонених. Тетяна Орлова, телеканал «Віта». На Вінниччині за статистикою цьогоріч збільшилась кількість аварій зі смертельними наслідками. Про це повідомляє Державтоінспекція області. Єдине, що втішає, серед загиблих немає дітей. Винуватці ДТП переважно нетверезі водії. Лише протоколів на тих, кого спіймали п'яними, оформлено 8 тисяч, розповідає Ірина Дідух. Сотня загиблих та майже 400 травмованих – це наслідки аварії, які стались в області в останні 9 місяців. Державтоінспектори шоковані. Це в половину більше, ніж минулоріч. Пов'язують підвищену аварійність на дорогах із тим, що патрулів на них стало менше. Тож водії розслабились. Один взвод, я можу так сказати, працівників Державтоінспекції знаходяться в АТО. У зв'язку з цим щільність нарядів на дорогах зменшилася. В другу чергу це блокпости.
де виставилися по території області, то, що я вас проінформував, і в зв'язку з цим, звичайно, 50% особового складу, які патрулювали наші дороги, робили профілактику, на сьогоднішній день зменшилося. В 60% аварій винуватці – п'яні водії. Не менша відповідальність і на пішоходах, адже в стані сп'яніння вони нехтують правилами дорожнього руху. Такий випадок стався нещодавно в Гайсинському районі. Двоє братів святкували повернення з АТО. Додому повертались просто по проїжджій частині. Одного машина збила на смерть, другого за кілька кілометрів зачепила інша автівка. Він у важкому стані в лікарні. Водій не міг уникнути такої дорожньо-транспортної пригоди, не міг передбачити, що посередині проїжджої частини буде нетверезий пішохід, там рухатися в темній одежі, де немає можливості його вчасно помітити, але морально, ви самі розумієте, наскільки психічно цю людину подавлено, що він там збив того пішохода. Бути пильними та відповідальними – ось що радять інспектори водіям. Адже сідаючи в машину, вони повинні дбати не лише про своє життя. А щодо патрулів, посилювати їх поки не будуть. Вони необхідніші там, в зоні АТО. Наразі 15 співробітників ДАІ готуються відправитись на схід для забезпечення порядку. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Дивіться у другій частині програми. Бійцям АТО найсолодше від дітей. Битва за історію. Зимно у домі, утеплюйся. Допомагати пораненим на сході захисникам взялися у садочку номер 39. Вихованці та колектив цього закладу вже неодноразово в підтримку бійцям АТО відправляли свої парубки, обереги, листи, а також потрібні на передові речі. Цього разу взялися збирати гроші на лікування солдатів. Влаштували ярмарок, продаж власних виробів та домашніх смаколиків. Солодощі, зроблені дитячими руками, купила і наша Лариса Бондар. 9 тисяч гривень для поранених на сході зібрали діти та їхні батьки, а також вихователі садочку номер 39. Аби допомогти бійцям, влаштували ярмарок продаж поробок, солодощів та сувенірів. Свій міні-базарчик відкрили у обідню перерву під Вінницькою вежею. Не проходьте мимо, купуйте. А ціни, як серце вам підкаже, так і купуйте. 5 тисяч гривень обіцяють передати пацієнту військово-медичного центру Руслану Карпецю. Йому уламком снаряду по плече відірвало руку. Ще 4 – вінницькому міліціонеру, бійцю зведеного загону міліції. На сході йому прострелило обидві ноги. Він у важкому стані, наразі перебуває на лікуванні в Естонії. Він загубив багато крові, і якби не наш беркутівець, наш боєць, який допоміг йому, надав першу допомогу, він би не вижив. Лікування дороге, тому що заставити працювати знову ноги, відновити роботу судин, лімфатичної системи, м'язової, дуже-дуже дороге. Світлана Романець – мати дворічного Сашка. Хлопчик 2 місяці, як відвідує дитсадок. Каже, коли почули про акцію, не змогли не приєднатися, адже душа болить за Україну. Ми продаємо свої кекси. З дитиною декорували, а прийшли купити щось у інших груп. Сподобалась картина, думаю, підійде до нашого інтер'єру. Дізнавшись, що гроші від продажу товарів ідуть на підтримку армії, студент медичного університету Сулейман одразу ж обрав для себе покупку. Я тут вже 7 років, розумієте? Я відчуваю цю боль, розумієте? Тому я зробив дуже хорошу роботу, а їм ділаю успіхом. Все буде добре. Слава Україні! Печиво, пиріжки та цукерки можна було придбати лише за 1 гривню. Четвертинку українського караваю – за 15. Аби зібрати якомога більшу суму, продавці не скупилися на знижки. Наші захисники, батьки наших діток також є у зоні АТО, захищають нашу країну. Нам це дуже боляче, важко чути. Дуже хотілося б їм допомогти. Солдатам купити ліки. Оскільки ярмарок видався успішним, в колективі дитсадку одразу ж замислилися про періодичне проведення подібних розпродажів. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».
Листуватися заради миру закликають українців листоноші. З нагоди Всесвітнього дня пошти вони ініціювали акцію, що покликана об'єднати громадян зі всіх куточків держави. Спочатку переписуватися між собою будуть поштовики. З кожного регіону надсилатимуть власні листи з побажаннями миру та порозуміння. Далі в акції зможе взяти участь кожен охочий. Для цього варто у відділеннях Укрпошти запитати конверт «Україна – єдина країна». Ми віримо в те, що ми, от, написавши такі відверті і доброзичливі листи побажання, ми досягнемо таким чином миру в Україні. Кращі листи оргкомітет акції проаналізує та опублікує на корпоративному сайті «Укрпошти» та в газеті «Поштовий вісник». Черговий раз переписати історію зібрались освітяни. Які теми розширити, що прибрати з підручників та як виховати патріотів, вчителі з усієї України вирішували на міністерській нараді. Як змінити програми з історії для учнів 5-9 класів так, щоб і цікаво було, і діти виросли справжніми патріотами, вирішували освітяни на міністерській нараді. За історію у залі битва не на жарт, та і питання у порядку денному непрості. Намагаємося зробити певні, скажімо, зміни, пов'язані з нинішньою ситуацією політичною в Україні. Деяка корекція, скажімо, шкільних програм, наголосів на різних періодах української історії. До таких змін можна сказати, скажімо, нав'язування терміну «Велика вітчизняна війна» замість Другої світової, скажімо, викидання з програми тем, пов'язаних з українською повстанською армією. Історик Ігор Гирич має на увазі корекцію поправок, які внесла в підручники та програми команда Дмитра Табачника. До чого призводять маніпуляції з історією, знає Тетяна Філіпенко. Вона єдина представниця Донеччини серед учасників семінару. У травні один із учнів, коли пройшов референдум, він прийшов і сказав, а чому не викладаєте історію України, можливо, зараз не потрібна вона. Каже, то йди вчи історію Новоросії, я буду викладати Україну. І за літо дуже змінилася ситуація, тобто цей учень тепер навіть зі мною хоче говорити тільки виключно українською і вступати до вузів України. Тобто діти дивляться, споглядають цю ситуацію, і вони розуміють, що ідеологічні викривлення були. Фахівці кажуть, оскільки команда Табачника історію не переписувала, а просто наказувала видаляти незручні факти, відновити все буде нескладно. От тільки робити це, вважає автор підручника з історії Олена Пометун, треба з розумом. Діти, ну маленькі діти, 5 клас – це 10 рочків. І звичайно, що їм і так забагато. Пояснити на одному уроці, що таке дисиденти від відриві від контексту – це тільки загальне дуже формулювання. А от шестикласниця Дар'я Бебех каже, інформації багато не буває. У підручниках для 5 класу скоротили розповідь про Михайла Грушевського. І дівчинка це відчула. Ну, шукати доводилося там про одного політичного діяча, здається, про Грушевського. Там не все було в підручнику. Вчитель задав, так. Угу. То я шукала в інтернеті. Одну тему якоїсь доторкаються і одразу на іншу перестрибують. І я б хотіла, щоб більш вони доповнювали ці теми. За результатами наради, Міністерство освіти зібрало рекомендації вчителів та науковців щодо змін у програми. Пропозиції обіцяють вивчити та систематизувати, деякі втілити в життя. Проте не зараз. Треба зачекати, доки завершиться термін дії нинішніх програм. Тетяна Орлова, телеканал «Віта». Зима не за горами, а газу від Росії немає. Здорожчання блакитного палива змушує українців шукати способи не змерзнути у власних помешканнях. Найдієвіший варіант – їх утеплювати, кажуть фахівці. До цієї справи люди взялися активно. Хтось замінює вікна в будинках, інші утеплюють їх ззовні. А є й такі, що роблять це й одразу, навіть підлогу з підігрівом. Як готуються до зими вінничани, з'ясовувала Марина Микитенко. Людмила Гесель живе з родиною у багатоповерхівці на 9-му поверсі. Та ще й квартира кутова. В осінню пору в помешканні, як на дворі. А взимку, зізнається жінка, без шарфа і теплих шкарпеток квартирі не заснеш. З чоловіком прийняли рішення – утеплитись. На необхідний матеріал та за роботу майстру довелось віддати понад 20 тисяч гривень. По грошам це не дешеве задоволення, але все ж таки воно варте того. І я вважаю, що за рік воно окупиться, тому що буде велика економія газу. Ну і мені здається, що на відсотків 40. Чим краще теплоізоляція стін будинку, тим менше його власнику доведеться платити за опалення взимку і кондиціонування влітку. Для 100% утеплення нині встановлюють сучасні енергозберігаючі моделі вікон. При їх виборі слід звернути увагу на комплектацію. Найкраще утримують тепло вікна з 5-камерного профілю, з 2-камерним склопакетом і тепловими дзеркалами.
поставили пластикові вікна, щоб дійсно було тепло. І переконатися в тому, що дійсно тепло і не дує, ви можете, наприклад, для моєї рибки, тому що вона не змерзає, постійно суть в мене на вікні, тому воно не дує, і я не боюсь про те, що вона замерзне. А для збереження здоров'я варто поцікавитись, з яких матеріалів виготовлені утеплювачі. Інколи для них використовують неекологічні суміші. І майстрів, які проводять роботи, слід шукати заздалегідь. Сьогодні бажаючих жити в комфорті та економити сімейний бюджет значно побільшало. Людмила на прихід майстра чекала більше 3 місяців. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта». Отож, утеплюйтесь на здоров'я, а ще приготуйтесь до тимчасової відсутності електрики. У четвер, 9 жовтня, з 9 до 17 години не буде світла в селі Пирогово, на вулицях Корнійчука, Комарова та проспекті Гагаріна. Це пов'язано з ремонтом повітряної лінії. Ну, а якою буде погода на завтра, дізнаєтесь за мить. Бережіть себе та своїх рідних. Щасти! Завтра, у четвер, 9 жовтня, за прогнозами синоптиків, у Вінниці очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 1-3 з плюсом. День термометри покажуть 4-16 тепла.